Новини спорту. Миколаєвець Данило Данильчук став бронзовим призером чемпіонату України з легкої атлетики. 16 та 17 вересня відбувся командний чемпіонат серед юнаків та дівчат 2008 року народження та молодше. У змаганнях взяли участь майже 600 спортсменів з 24 регіонів країни. На дистанції 200 метрів наш Данило Данильчук виборов третє місце. Вітаємо спортсмена і тренерський штаб з гарним результатом.